Більше про наслідки цих масштабних пожеж, а ще про стан води в Десні та Семі розпитаємо Олександра Краснолуцького, першого заступника міністра захисту довкілля та природних ресурсів України. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго ранку. Пане Олександре, останніми днями Україну охопили лісові пожежі. Розкажіть про масштаби цього лиха і де зараз найскладніша ситуація. Так, якщо говорити про пожежі, то з початку року в лісових екосистемах зафіксовано понад 1500 лісових пожеж. Площа таких загорянь становила більше 16 тисяч гектарів. На сьогоднішній день тільки за цю добу було ліквідовано понад 50 пожеж, але ще є пожежі, які знаходяться в стадії ліквідації, це більше 20 пожеж. Найбільш складна ситуація знаходиться в Полтавській області. Там на сьогоднішній день йдуть загоряння і вже згоріло понад 700 гектарів території, лісової території. Ускладнюється ситуація тим, що суха погода, відповідно, рослинність є сухою, вона швидко горить і важко тушити. Крім того, сильні пориви вітру, вони швидко розповсюджують цю пожежу. Тому на сьогоднішній день локалізовують її, борються, але пожежа триває. Також важка ситуація є у Харківській області, де внаслідок обстрілу Російської Федерації також були виникла пожежа, і там також йдуть ліквідації цих пожеж для її локалізації. Ситуація така ж знаходиться на території Донецької області, де внаслідок військових дій і саме обстрілу Російської Федерації склалася велика пожежа і горить понад 400 гектарів лісу. Там також працюють пожежники спільно з працівниками лісового господарства для того, щоб цю пожежу локалізувати і зупинити. Крім того, велика пожежа є в Дніпропетровській області. Також тут йде через недбалі дії наших громадян. На жаль, вони в зв'язку з тим, що йде осінній період, здійснюють спалювання сухої рослинності, що в подальшому зробить перекидання вогню на лісові масиви, відповідно йде загорання. Хочу нагадати, що в нас законодавством України заборонено спалювання сухої рослинності. Відповідно, за це передбачено адміністративна відповідальність. Тож хочу всіх громадян наших попросити бути відповідальними, не палити суху рослинність, не спалювати, адже в таку суху погоду це призводить до тих тяжких наслідків, які ми сьогодні маємо по деяких областях нашої країни. Крім того, хочу ще раз нагадати, що за це є адміністративна відповідальність, і відповідно будуть нараховані збитки, людей будуть притягнути до адміністративної відповідальності, де з вини яких виникли такі пожежі. Пане Олександре, тобто здебільшого от такі пожежі виникають через необережність людей? Якщо брати на сьогоднішній день статистику, то більше 60% пожеж саме від військових дій. Але значна кількість пожеж виникає із занедбалості людей, які, не дотримуючись нашого законодавства, проводять спалювання чи трави сухої, чи випалювання після збору сільськогосподарського урожаю стерні, чи спалювання сухих листів. І далі цей вогонь через суху погоду, у нас майже декілька місяців не було дощів, відповідно суха погода, зараз ще йдуть пориви вітру, це призводить до того, що воно перекидається і розростається велика пожежа. І лісівникам, і нашим ДСНСникам на сьогоднішній день важко її тушити через те, що, знову ж таки, суха погода, пориви вітру, які розповсюджують цю пожежу на інші території. Якщо говорити про збитки, якими вони можуть бути? Чи можливо їх порахувати? Так, Державна екологічна інспекція з початку війни нараховує збитки, завдані нашому довкіллю від дії агресора, але крім того, йдуть нарахування збитків, які виникають внаслідок того, що втрачається наша екосистема, зокрема і від недбалого поводження. Якщо ми говоримо про війну, то наслідок збитків, завданих саме лісовими пожежами, вже обраховується мільярдами гривень. Тому що ми, крім того, що ми втрачаємо наші ліси, ми втрачаємо і біорізноманіття, яке гине в цих лісах, і представників червонокнижних представників тваринного і рослинного світу, відповідно, все це приносить непоправимі збитки для нашої екосистеми, для нашого довкілля. Крім того, від великого загорання лісу йдуть викиди в атмосферне повітря, забруднюється атмосферне повітря, це також наносить збитки здоров'ю наших громадян. От стосовно останнього, через масштабні пожежі змінилася ситуація з чистотою повітря. Напередодні і кияни, і ми з вами на собі це відчули. Яка взагалі ситуація з забрудненням повітря зараз?
Що стосується ситуації з забрудненням повітря, то її можна відслідковувати на мапі екозагрози. Це офіційна мапа, яка є офіційними даними Міністерства захисту довкілля. На сьогоднішній день повітря в Києві забруднене, але забруднення є незначними. Разом з тим, все одно хочу попередити громадян, щоб менше потрібно перебувати на відкритому повітрі. Дійсно, проводити вологе прибирання приміщення, за можливості закрити вікна і проводити кондиціонування приміщень. Відповідно, споживати більше води, 2-3 літри води потрібно споживати для того, щоб зменшити вплив цього повітря на здоров'я наших громадян. Пане Олександре, як ви вважаєте, як довго може тривати ця ситуація з масовими пожежами? Ну, давайте будемо говорити про те, що в нас на сьогоднішній день йде війна, і ці пожежі виникають, зокрема, і через бойові дії. Щоночі Російська Федерація запускає по нас шахеди, йдуть обстріли ракетами. Відповідно, суха погода, відсутність дощу, вона розширює ці пожежі, тому ця ситуація, вона для нас, ми вже живемо в такій ситуації декілька років стабільної війни, а якщо брати неповномасштабну війну, то вже майже 10 років, особливо це стосувалося Донецького регіону, Луганського регіону, де постійно пожежі від наслідків бойових дій. Тому на сьогоднішній день, на жаль, ми маємо таку ситуацію, але хочу подякувати лісівникам, Державній службі надзвичайних ситуацій, які активно борються з вогнем, які локалізують ці пожежі, які призводять до того, щоб ці пожежі не розповсюджувалися. Крім того, працює екологічна інспекція, яка нараховує збитки для того, щоб притягнути загарбників до відповідальності. Не можу вас не спитати стосовно ситуації з забрудненням річки Сейм і Десна. Яка там ситуація зараз? Що стосується забруднення річки Сейм і Десна, то хочу сказати, що забруднення вже дійшло до Київської області. Воно пройшло по річці Десна 330 кілометрів, більше 330 кілометрів. І вже сутки, як воно зупинилося, наглядно не фіксується просування далі. Лабораторні аналізи показують, що дещо зменшився кисень, але він знаходиться хімічне споживання кисню, але воно знаходиться в допустимих нормах. Це пов'язано саме з тим, що річка Десна має певне поглиблення в цих місцях. Відповідно, через поглиблення пішло більше розбавлення органічних речовин водою. І на сьогоднішній день ми вже сутки слідкуємо за тим, що просування забруднення великого немає. Тому на сьогоднішній день ще раз хочу наголосити, що для питного водопостачання міста Києва поки що загроз немає. Київводоканал знову ж таки підтверджує, що вони готові справитися з забрудненням, якщо воно дійде до місць питного водозабору. Масового мору риби також не фіксується. Ну, відповідно, відбуваються спостереження і проводиться аерація для того, щоб більше розрідити цю воду і, відповідно, органічні речовини, щоб менше були активними і зменшити їх концентрацію. Що, відповідно, вдалося, адже на сьогоднішній день такої сплошної концентрації немає, є певні окремі фрагментації, які знаходяться на території Київської області. Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Бачу. Нагадаю, це був Олександр Краснолуцький, перший заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів України.